З 24 на 25 для Харкова була спокійною. Ворожі обстріли місто оминули. Але жорстоких ударів зазнало селище Уди Харківської області, що у п'ятикілометровій кілометровій зоні від кордону. Нескінченні обстріли з артилерії тривали там з опівночі до п'ятої ранку. Повідомляють щонайменше про одного загиблого. Наразі у селищі залишилось менше 10% мешканців. Всі інші. Виїхали через постійні обстріли. Окупанти всіляко намагаються утримати зайняті позиції і планують відновити свій наступ у Харківській області, зазначають у військовій адміністрації. Також російські війська намагались відбити терновущу на півночі Харківської області та укріпити оборону від контрнаступу України. Інформацію підтверджують і у генштабі. Возле Изюма сегодня враг провел разведку боем в районе населенного пункта Пасека. Наши защитники нанесли врагу потери и заставили отойти. На Харьковском направлении основные усилия противник сосредотачивает на удержании занятых позиций. Обстрелял из артиллерии гражданскую инфраструктуру в районе населенного пункта Рубежная. Гарячі не лише на лінії фронту, долітають снаряди і до мирних населених пунктів, завдаючи сильних руйнувань. Підрозділи харківського гарнізону ДСНС за добу ліквідували дві пожежі під Харковом, спричинені обстрілами окупантів. Тривають і аварійно-рятувальні роботи. Рятувальники Харкова протягом доби з 24 на 25 травня розбирали завали у зруйнованих будівлях холодногірського, київського та слобідського районів міста Харкова. Силами піротехнічних підрозділів ДСНС знешкоджено 22 ворожих боєприпаси. Але у Харкові все ще небезпечними залишаються території лісопарку та меморіали слави. Ці популярні для прогулянок місця усипані ворожими мінами та іншими вибухонебезпечними сюрпризами. Наразі саперами державної служби з надзвичайних ситуацій ведуться розмінування. Тож міська влада закликає утриматись там від прогулянок. Яна біляєва Станіслав Дайнеко, Харківські звістя.